Новини. Новини з рідної Вінниці. І я давно не читаю газет вінницьких. Ні в онлайні, ні таким чином просто в друкі. Тому що новини у Фейсбуці їх випередили. Коли це публікується, це, як правило, або стрім, або безпосередньо публікація з фото. І ти розумієш, що так, там є авторська думка, там є, можливо, упереджене ставлення. Але ти чітко розумієш, що це буде. І ми вирішили разом нагородити тих, хто це робить і постійно живе у Фейсбук. І ця номінація якраз для тих, хто дає достатньо багато, прикладає багато зусиль для того, щоб новини з'являлися у мережі. Прошу. Ну і ми готові вас бачити на цій сцені. Поїхали! Юлія Світлова. Сергій Онофрійчук. Ірина Пишна. Іван Джос Козак. Зорій Файн. Дмитро Голубєв. Денис Котов. Вікторія Сливка. Валерій Сиверчук. Валентина Ткачук. Анна Станіславенко. Андрій Верниковський. Аліса Губенко. Ярослав Пашкевич. Таня Власюк. Діана Подолінчук. Так. На жаль, бачу, що багатьох у цьому залі немає. Так, ще хтось підходить, так? Чудово. Ну, почне принаймні з тих, хто точно є у цьому залі. О, Юля є, а Юлю я не бачу у залі. От як так буває, чудово. Ну, ми вас вже, по-перше, вітаємо, тому що вас всіх вже визнало, як одних з найкращих. Діана добігає, добігає до нас. І Діаночка добігає, Діаночка, ми тебе якраз запрошували на цю сцену. Це дуже вчасно. Давай. Так мало? Це все? Щось такі скупенькі аплодисменти для них. Діана, для фото, будь ласка, станьте у центр.